Майже вітання. Час кременчуцьких новин на Алтаві. Комунальникам слід звернути більше уваги на околиці міста, вважає перший заступник міського голови Віктор Калашник. Крюківська районна рада має нового голову і кременчуцька молодь виступає проти купівлі першоцвітів, занесених до Червоної книги України. Про це та інше далі у випуску. Розпочинаємо. Центральні вулиці Кременчука можна вважати досить чистими. Такого висновку дійшов перший заступник міського голови Віктор Калашник по завершенню чергового об'їзду території. У той же час, вважає посадовець, околиці міста ще потребують уваги комунальників. Сьогодні під пильний погляд першого віцемера потрапили околиці міста. Проїзд Зональний, Галузевий та Аврори, вулиці Свіштовська, Тельмана та Чкалова. Чимало у Кременчуці територій ні за ким не закріплених. Внаслідок того – засмічених та порослих бур'яном. Багато територій не закріплені, тому ми не розуміємо, хто їх має вбирати. Уборка проходить хаотично, від місячника к місячнику. А місячник має бути кожен день, і тоді у нас буде в місті чисто. Вулиця Свіштовська – яскравий тому приклад. На сьогоднішній день вона ні за ким не закріплена, але йдуть в основному машини на «Укртатнафту» на загрузку, на підприємства Северного промислового вузла, інші. Тому будемо ці підприємства, їх руководителів, їх акціонерів просити, щоб вони підключились, допомогли місту. Убрати ці вулиці. І зупинка громадського транспорту на цій же вулиці у жахливому стані. І ділянка за навісом засмічена до неподобства. Ніхто не вбирає. Треба уточнити, за ким закріплена, хто цим має займатися. Управління транспорту наше, або хто, комунальне підприємство. Треба це безобразие ліквідувати буде. Віктор Калашник впевнений, що Кременчуку потрібна схема територіального розподілу міста. Отработати карту Кременчуга, щоб кожен квадратний метр ми розуміли, за ким він закріплений. Щоб вся територія була закріплена за промисловими підприємствами, розбита по районам, за нашими комунальними підприємствами. І щоб Сергій Олександрович Гарифов міг продуктивно працювати і призвати до відповідальності винуватців. На кінцевій зупинці 15-го маршруту посадовець звернув увагу на те, що диспетчер перевізника працює просто неба. Робоче місце не облаштоване. Може, його треба якось оборудовувати, тому що, як ви напоминаєте, рядом серйозна організація, Укртатнафта. Управління транспорту поставить задачу, це безобразие треба вибрати звідси. На відміну від раніше побаченого, вулиця Тельмана порадувала. І не тільки чистотою. Тут працівники КТП 1628 упорядковують контейнерний майданчик. Машина під'їхала, зараз убрала весь мусор, а тепер ми зараз зарівнюємо, щоб у нас було на площадочці рівненько, гладенько, щоб добре людям було підходити, щоб було удобно. Крім того, перший заступник міського голови Віктор Калашник разом з начальником управління з контролю за станом благоустрою Сергієм Гарифовим побували ще на двох стихійних сміттєзвалищах. Смітник на проїзді Аврори в районі виїзду на Полтавський проспект вже не вперше додає клопоту і посадовцям, і комунальникам. Сніг зійшов. Будемо ставити задачу перед автозаводським ісполковим, щоб ліквідували це безобразие. А от на місці постійного сміттєзвалища неподалік від закритого кладовища на вулиці Чкалова сьогодні набагато чистіше. Раніше тут були ужаси завжди. Зараз немножко почистили. Занепокоєний дотриманням графіку вивозу сміття у приватному секторі, Віктор Калашник зателефонував начальнику ОЖКГ Сергію Ярошу. По Чкалова КТП як часто вивозить мусор в неділю? Якщо ми сьогодні не вивеземо цей мусор, то завтра він буде весь розбросаний. Там вже і по 10 мішків, і по 6 мішків. Ну, вивезіть, дайте команду, щоб це сьогодні вивезли, тому що завтра вже буде пізно, завтра треба буде всім жителям виходити і вбирати його вручну, тому що собаки, кошки розривають, там зараз вітер розносить цей мусор, і завтра буде ситуація там неуправляема вже. Підсумовуючи об'їзд, перший заступник міського голови зазначив наступне. Результати роботи є, центральні вулиці знаходяться більш-менш в порядку, але перед нашими комунальними підприємствами ще дуже багато нерішених задач. Це і содержання остановок общественного транспорту, закріплення їх, уборка. Це ритмічна робота общественного транспорту, маршрутних таксі, тому що там не все в порядку. Це регулярність і ритмічність вивозу мусора з частного сектора і уборка вулиць, які знаходяться на окраїні Кременчуга, тому що ми і на вибори, коли йшли, обіцяли кременчужанам Кременчуг без окраїн. І ми зараз центр більш-менш убрали, а окраїни залишаються у нас
к сожалению, не убранными. Кременчук не должен жить от месячника чистоты до месячника чистоты. Должна быть системная работа, ответственная за каждый квадратный метр. Давайте не сорить и получать удовольствие от того, что есть чистота и порядок, и от того, что мы не сорим. И тогда у нас будет все хорошо. Від сьогодні Крюківську районну раду очолює новий голова – депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віктор Бражененко. Його більшістю голосів обрали депутати районної ради. Колишній голова району Андрій Коваленко склав повноваження і вийшов на пенсію. Пішла на пенсію і колишній перший заступник голови районної ради Галина Пилипенко. Відповідні кадрові рішення затвердили районні депутати сьогодні на пленарному засіданні 29-ї сесії районної ради. Як все відбувалося – дивіться далі. Перше питання – це про дострокове припинення повноважень голови Крюківської районної в місті Кременчуці ради Коваленка Андрія Володимировича. Заява. Звертаюсь до ради, що згідно статті 55 Закону України про місцеве самоврядування про складання мною повноважень голови районної у місті ради. Прошу звільнити мене з роботи в органах місцевого самоврядування у зв'язку з виходом на пенсію 6 березня 2014 року. Прошу голосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Всім вдячний за роботу в цій посаді і бажаю плідної роботи і успіху як депутатам, так і всім присутнім. Доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. Бражененко Віктор Олександрович, 1967 року народження, уроджений з місця Кременчука, навчався в 18-й школі, після закінчення служба у Збройних силах Радянського Союзу, закінчив Харківський автомобільно-дорожний інститут за фахами інженер-механік. Роботу почав свій трудовий шлях з виробничого об'єднання «Автокрас». З 2005 року працюю в місті Кременчуці в страховому бізнесі, очолював філії страхових компаній. Зараз працюю директором кременчуцької філії страхової компанії «Статус». Одружений, маю дочку. Депутат, занесений до бюлетенів для таємного голосування, одержав таку кількість голосів. Бражененко Віктор Олександрович – за 27, не підтримали кандидата на посаду голови – 6, недійсних бюлетенів – 0. Вирішили вважати обраних головою Крюківської районної в місті Кременчуці ради Бражененко Віктора Олександровича. Якщо дозволите, я хотів би подякувати депутатам за довіру. Я усвідомлюю, що планка Крюківського району піднята дуже висока, тому що цей район займає лідируючі посади не тільки в Полтавській області, а й в Україні. Тому докладу зусиль, щоб покращилася наша ситуація і дуже розраховую на підтримку всього здорового колективу. Дякую. Зараз багато завдань, з якими потрібно буде, скажімо так, впоратись на відміну, а це буде дуже складно. Але хочу, щоб зрозуміли, знаєте, таке наставлення до нового голови. Максимальна прозорість всіх дій. І хочу зробити наголос ще на тому, що політична партія несе відповідальність за кандидата, якого вона дала і якого ви сьогодні проголосували. Ми, перш за все, розуміємо, що це наша відповідальність. І ми, перш за все, будемо стежити за тим, щоб всі дії, які будуть
виходить від новообраного голови Крюківської районної ради, вони були направлені саме на благо працюючого нашого мікрорайону. А він дуже великий і потужний. І, до речі, як нам сьогодні стало відомо, Дмитро Кравченко призначений начальником виборчого штабу Юлії Тимошенко у Кременчуці і зараз виконує обов'язки керівника міського осередку партії «Батьківщина». І до інших тем. Сьогодні кременчуцька молодь вийшла на вулиці міста в якості природоохоронних волонтерів. Вже восьмий рік поспіль учасники акції «Ми не купуємо першоцвітів» закликають кременчужан не знищувати ранні квітучі рослини, занесені до Червоної книги України, щоб зберегти їх для наступних поколінь. У природоохоронній акції взяла участь і наша знімальна група. Тримайте квіточку, ця квіточка вам знак того, що ми проводимо акцію «Ми не купуємо першоцвіти», ця квітка вам знак того, що першоцвіти знаходяться в Червоній книзі України. Будь ласка, пам'ятайте про це. Ви це прочитаєте? Так. Внимательно, тут все написано. Доброго дня, зміть, будь ласка, ми проводимо акцію «Ми не купуємо первоцвіти». Ця квіточка вам знак того, щоб ви пам'ятали, що першоцвіти знаходяться в Червоній книзі України. Спасибо, і зміть, будь ласка, і вам. Ось так спілкувалися з кременчужанами волонтери акції «Ми не купляємо первоцвітів», закликаючи не купляти перші весняні квіти, які внесені до Червоної книги рідкісних рослин України. Вже восьмий рік поспіль молодіжний парламент Кременчука стає ініціатором проведення такої молодіжної екологічної акції «Ми не купуємо первоцвіти», тому що молодь вважає, що саме вона має розповісти іншим людям, щоб вони все ж таки берегли природу нашу. Акція проходила на розі вулиць Першотравневої та Пролетарський, поблизу центрального міського ринку, де напередодні жіночого свята 8 березня розташувався велолюдний квітковий базар. Ну, коли вони ростуть, треба любуватися, а розривати їх не треба. По большому счету, можна виростити з луковиці цвіток і так же само любуватися. Це природа, і вони раз зірвеш, і їх вже не буде, їх так мало залишилося. А то, що вони занесені в Червону книгу, а оце квітка зроблена руками. Варто зазначити, що щорічна екологічно-просвітницька робота молоді вже дала свої результати. Наша відеокамера серед базарного квіткового розмаїття першоцвітів не виявила. Щоправда, на іншому боці перехрестя зафільмувала одиноку корзинку з пролісками, яку порушники, оглядівши відеокамеру, швидко сховали. Не погодилися прийняти натомість ні просвітницьку листівку, ні паперову квітку. Переважна ж більшість кременчужан була налаштована доброзичливо та навіть ділилась порадами, як виростити першоцвіти вдома. Щоб не рвати в ліс ходити, можна під пленкою посадити вдома, і будуть вони море їх. Любі квіти. Наприклад, проліски перві йдуть у нас, там різні жовтенькі, все, ну, у нас багато. Крокуси ми вирощуємо вдома. Тим, хто ще сумнівається або хто не знає, які квіти занесено до Червоної книги, пропонуємо помилуватися неповторною живою красою. Кременчужанки закликали російського президента подарувати їм до 8 березня мирне небо над головою. Звернутися до президента Владимира Путіна мали можливість усі охочі у рамках акції від громадського руху «I love Кременчук». Трибуну встановили на площі Незалежності. До чого ще закликали небайдужі громадяни Владимира Путіна, дивіться далі у сюжеті. До жіночого свята громадський рух «I love Кременчук» подарував кременчужанкам можливість звернутися до президента Росії. Сьогодні на площі Незалежності активісти записували відеозвернення до Володимира Путіна. Небайдужі перехожі не стримували емоцій. Щиро і відверто висловлювали свої думки про наболіле сьогодення. Дорогой Владимир Владимирович Путін, Полтавська область, город Кременчук. Мене зовут Катерина. Огромна просьба. От нас, от всех, от украинцев, от кременчужан. Оставьте, пожалуйста, нас в покое, наводите порядок у себя. Я мать 20-летнего сына. Я бы ни в коем случае не хотела бы, чтобы президент России становился за спиной моего сына. И хочу сказать ему одно. Не знает он о разгневанных украинских женщин. Хочу вас попросить, чтобы вы подарили нам, всем женщинам и девушкам Украины, мирное небо над головой. Потому что мы войны не хотим, мы против войны. Кременчук против войны. Не нагнетайте обстановку ни у нас, ни у себя. А то, что притесняют русских,
против не дают русским разговаривать по-русски. Это все выдуманная чушь. У нас здесь очень много разных национальностей. И цыгане, и евреи, и русские, и чуваши, и грузины. И все говорят на том языке, на котором они хотят. Мне очень бы хотелось обратиться к россиянам. Потому что мой отец русский. Он прожил на Украине 33 года. Здесь живу я, здесь живет моя семья, а половина моей семьи живет в России. И мне очень бы хотелось, чтобы мы имели возможность ездить друг к другу в гости, обмениваться новостями радостными и приятными, и не думать никогда о том, что мы можем оказаться по разную сторону границы, и через эту границу могут смотреть друг на друга наши мужчины через прицел оружия. Поэтому я обращаюсь к Владимиру Путину. Пожалуйста, подарите нам такую возможность. Мы братья, мы одна семья. Путин, оставь нас в покое. Мы хотим жить в нашем доме. И в нашем доме мы разберемся со всеми нашими проблемами без вашей помощи. Сказали своє слово і росіяни, які багато років проживають в Україні. Я родилась в Росії. Все моє дитинство пройшло в Росії. Сейчас я гражданка України. І я хочу передати Путіну, что меня здесь никто не ущемляет. Мне не нужна защита. Я хорошо живу в своей стране, Украине. И я хочу его попросить, чтобы он не лишал меня и других граждан нашей Украины, русских, татар, украинцев, спокойного неба над землей. І хоча акція була створена для жінок, перехожі чоловіки також не змогли промовчати. Ви совершаєте велику ошибку, впутуваясь в наші діла. Ми самі між собою розберемося. Здесь не существует притеснения ни русского, ни украинского языка. Мы живем как свободные люди. Все наши проблемы решим сами. Если вы не прекратите это вмешательство, здесь может разразиться гражданская война, которая перекинется и на вас. Поэтому задумайтесь об этом. Лідер громадського руху Айлав Кременчук переконаний, жителі України не повинні приховувати свої думки. Андрій Редькін сподівається, що пряме звернення до російського президента допоможе зберегти мир. Якщо ми самі не будемо активно висказувати свої мислі, активно призивати людей висказувати свої мислі, то просто ніхто не узнає мислі людей. Кожен ходить, думає сам у себе в голові, але ми повинні якимось образом це доносити. В тому числі і до того чоловіка, якому ми сьогодні записуємо обращення, к Владимиру Путіну. Відеообращення, яке ми сьогодні запишемо, ми змонтуємо, розмістимо на всі можливі медіаресурси, в інтернет і відшлемо лично Владимиру Путіну в Кремль. Ми искренне хочемо міра, мирного неба над нашою головою. Я думаю, що цього хоче кожен чоловік. Протягом 3 годин акції до мікрофону підходило чимало кременчужан. Звернення інших громадян ми покажемо вам вже в наступній програмі. Вперше у Кременчуці 9 березня відбудеться марш миру. З ініціативою його проведення виступили кременчуцькі жінки. Як усе буде, дізнавалася Тетяна Андрієва. Голова громадської організації «Жінки Батьківщини» Наталя Чернявська виступає з пропозицією провести 9 березня у нашому місті акцію «Жінки Кременчука за мир». Свою пропозицію вона мотивує тим, що ситуація, яка сьогодні склалась в Україні, дуже турбує нас усіх. Жінкам завжди було ненависне слово «війна». Вони підтримують лише мир. Сьогодні в міськвиконкомі відбулось обговорення робочих моментів щодо проведення заходів 9 березня. Розпочалося обговорення із привітання. Мені дуже приємно привітати усіх жінок, які присутні тут, з тим святом, яке буде зі святом 8 березня, і побажати усім щастя, здоров'я і насамперед миру. Миру у ваших оселях і миру у нашій країні. Безумовно, тема миру зараз хвилює кожну жінку, тому що кожна жінка має дітей, має чоловіків, жінки мають чоловіків. У нас є батьки, сини. І усі ми, жіноцтво, всі підтримуємо тему миру. Це безумовно. Це буде не акція протесту, не буде ніяких закликів проти чогось. Це буде акція добра, миру, любові і злагоди.
Я думаю, що всі присутні, які долучаться до цієї акції, нам би хотілося зробити це ходою по центру міста. Пропозиція така. Ми вирушаємо від пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, йдемо по вулиці Перемоги, виходимо на вулицю Леніна і прямуємо вулицю Леніна до Палацу культури «Кредмаш». Біля Палацу «Кредмаш» знаходиться братська могила воїнів, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Саме там жіноцтво і пропонує завершити мирну акцію – покладанням квітів. Я вважаю, що якщо хода буде йти по вулиці Леніна, оминути пам'ятник воїну чи меморіал воїну-визволителю ніяк не можна. Тому необхідно однозначно там покласти квіти. Директор Центру соціальних служб сім'ї, дітей і молоді Світлана Пищита від імені молоді виступила з пропозицією вийти на акцію з плакатами і продемонструвала готовий зразок. Також звучали пропозиції виготовити паперових журавлів і роздати їх усіх під час акції. Тож запрошуємо всіх небайдужих кременчужан 9 березня прийняти участь в акції «Жінки Кременчука за мир», яка вирушить від пам'ятника Тарасу Шевченку після 10 години ранку. І про погоду. Завтра у Кременчуці мінливо хмарно, без опадів. Вночі до 3 градусів морозу, вдень до 10 – тепла. Таку інформацію нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. На цьому випуск кременчуцьких новин завершуємо. Дивіться нас завтра о 9:30, буде порція свіжих новин. Побачимося в ефірі. Щасти!